Неодноразово ми розповідали про історію мукачівського підприємця Івана Ленділа, якого працівники ще тоді муніципальної поліції звинуватили у незаконному розміщенні реклами на магазині і в порушенні правил благоустрою міста. Невдовзі чоловік подав позов проти виконкому до Мукачівського міськрайонного суду і виграв його. Все ж міська влада вирішила оскаржити рішення суду першої інстанції і подала на апеляцію. У Львівському апеляційному адміністративному суді муніципальну міліцію захищала тільки головний спеціаліст юридичного відділу міськвиконкому Іван Савицька. Суд першої інстанції, розглядаючи справу, він, на нашу думку, зробив неправильну правову оцінку діям, які були вчинені фізичною особою підприємцем Іваном Петровичем Ленділом. В апеляційному суді це питання розглядали недовго. Заслухавши сторони, відтак обговоривши наслідки розгляду справи, колегія суддів постановила наступне. Апеляційну скаргу виконавчого комітету Мукачівської міської ради залишити без задоволення, а постанову Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 6.10.17 року без змін. За словами Володимира Міхаліна, другого рішення згідно із законом про правила благоустрою, а не правилами, і не могло бути. Адже сьогодні Мукачівська муніципальна міліція не вповноважена складати протоколи, а адмінкомісія відтак накладати штрафи. Судья задал мне вопрос, а кто же имеет право составить протокол? Я ему ответил, что на протоколы по рекламе имеет право составлять Держпоживинспекция. И рассматривать протоколы, и накладывать штрафы тоже она. То есть наш выконком не имеет, или муниципальная милиция не имеет права ни составлять протоколы по рекламе, ни налагать по них взыскание. Кроме того, я сегодня уже в заседании апелляционного суда сказал, что вообще вся муниципальная милиция, все работники муниципальной милиции не имеют права составлять протоколов. Нагадаємо, підприємця Івана Ленділа муніципальна міліція хотіла оштрафувати на 830 гривень за нібито незаконне розміщення реклами на магазині. І здавалося б, легше сплатити штраф та забути про цю справу, а не відстоювати свої права, як пан Іван, протягом 8 місяців. Але підприємець радить усім не здаватися. Тут діло не в сумі, тут діло в принципі і в законі. Тут має бути вже нарешті наша влада має зрозуміти, що підприємці – це не лише ті люди, які наповнюють бюджет, а які добиваються, щоб влада ставилася до нас із повагою, так як ми є наповнювачі того бюджету. А влада – лише наймані наші працівники. Влада є згідно Конституції, є народ. Не сидіть, не складайте руки, позивайтеся до суду. Суд є, бачите, як перша інстанція, так і апеляційний. Нас підтримали, так що прошу наслідувати мій приклад. Імовірно, у цій скандальній справі за участі підприємця та муніципалів можна поставити крапку. Все ж, ймовірно, справа дійде і до касаційного суду. Але підприємці кажуть, правда є на цьому світі.